Українські бібліотеки стають ближчими до читача. Вітчизняні книгозбірні експериментують з новими технологіями. Наприклад, одні пропонують електронні книжки, інші заохочують дітей за допомогою інтернету. Ноу-хау українських читалень оцінювали наші кореспонденти. Зутра заповняються бібліотеки, читальні. 60 років по тому сучасна бібліотека має десь приблизно отакий вигляд – студенти та комп'ютери. А замість паперових тут книжки електронні. Їх навіть читати не треба, вони самі розказують, що у них написано. У книжках для українців твори лише американських авторів, бо спонсори відповідні. Ми отримали їх за програмою від Госдепартаменту Сполучених Штатів Америки як один з центрів «Вікно в Америку» в Україні. Це передова бібліотека серед українських читалень. Сюди заманюють відвідувачів не лише любов'ю до знань, але й розвагами. Можна, наприклад, ігри пограти і настільні, і віртуальні. Можна ігри бавитись? Можна онлайн. А це одна з останніх новинок – мультимедійна кімната просто у бібліотеці. Наче у кінотеатрі студенти сидять і дивляться фільми. Йти в ногу з технологіями намагаються і бібліотекарі у Феодосії. На пам'ятках архітектури там хочуть встановити ось такі закодовані зображення – коди. Мобільник їх і розпізнає, і скеровує на сайт бібліотеки. Где было бы небольшое интересное пояснение, что это за памятник, и на самом сайте были бы ссылки на книги, которые можно почитать. Втім, для таких нововведень треба ще, щоб інтернет був і в самій бібліотеці. А за результатами минулорічних досліджень статистика сумна. Кожна публічна бібліотека в Україні мала лише 0,3 комп'ютера на одну бібліотеку. Тому, якщо підсумувати технологічного прогресу, без спонсорів чекати бібліотекам доведеться ще довго. Адже більшість за своє існування не дочекалась грошей на звичайний ремонт. Ольга Чепель, Максим Кошелєв, Віталій Зятковський. Новини телеканал «Інтер».